Завтра парламент планує посилити кримінальну відповідальність за фінансування, підтримку та участь у терористичних організаціях. Про це сьогодні на закритій погоджувальній раді вирішили лідери фракцій та груп. У порядку денному також законопроекти про децентралізацію, перерозподіл бюджетних грошей і податки. Розглянуть депутати і запровадження санкцій проти Росії. Однак до цього законопроекту у «Батьківщини» є чимало зауважень, повідомив голова фракції Сергій Соболєв. Він обурений, що попри такі важливі для країни документи, першими у порядку денному будуть законопроекти про парламентські вибори за відкритими списками на пропорційній основі. І все це нардепи хочуть ухвалити за один завтрашній день. На жаль, нас не почули і пропонують поставити першим питанням – це закон про вибори, а далі антитерористична операція, її підтримка, законодавче забезпечення і антикорупційний пакет, який пропонується урядом як невідкладний.